той, хто любить екстремально активний відпочинок, найчастіше обирає саме квадро-варіант. Цей залізний кінь поєднав у собі кращі якості мотоцикла та позашляховика, маневреність і прохідність. А найголовніше, під час поїздок на ньому ви відчуваєте безмежну силу, вчитеся долати труднощі, отримуєте заряд бадьорості та оптимізму на тривалий час. Поехали, вперед! На Закарпатті фанів такого відпочинку чимало. І це не дивує. Гір багато, є що підкорювати. Нещодавно любителі адреналіну зібралися у Мукачівській лісарні, аби випробувати лісові масиви. Квест Кап – змагання, де беруть участь любителі позашляхової техніки, а саме квадроциклів та багі. Адреналін уже вирує у повітрі, а усе лише тільки починається. Три команди уже готові боротися за перемогу. У них попереду складні випробування, але тим вони і цікаві. Екстремали насолоджувалися красивою природою, швидкістю та подоланням перешкод. Основна вимога до учасників – наявність квадроцикла чи багі. Це може бути техніка будь-якої моделі і потужності. Головне – азарт, інтерес та любов до активного відпочинку. На Закарпатті змагання у такому форматі відбулися уперше. Даний захід відбувається вперше на Закарпатті. В майбутньому ми плануємо то все розширяти. Зібралося близько 20 квадроциклів. І атмосфера уже панувала адреналінова. Цікаво, що це були незвичайні гонки на трасі чи у лісовій місцевості. Учасники змагалися саме із GPS-орієнтування. Роздаються GPS-точки, які забиваються в навігатор. І люди на квадроциклах, команда буде складатися з 4-5 осіб, має значить, знайти в лісі, воно десь тут вокруг нас, 5-10 кілометрів знаходиться, знайти точку, сфотографуватися біля неї, і тоді рахується, що команда пройшла, отримає жетон. На команди учасники поділилися шляхом жеребкування. Більшість із них навіть не знайомі, бо географія змагань досить широка. Однак закарпатців таки більше, каже директор змагань. Всі України і Київ на під'їзді, і місце, звісно, більше. Самі ж любителі такого спорту кажуть, участь – це, звісно, добре, але усі хочуть перемоги. До того ж, головний приз вартий того, аби за нього поборотися. По результатам усіх квестів, які проводимуться на Україні, буде розіграно новий квадроцикл BRP Outlander. Серйозний подарунок для серйозних людей. Приз? Головний приз взяти. Варто зазначити, що таке захоплення не з дешевих. Ціна електричних квадроциклів коливається від 400 доларів до більше ніж 20 тисяч. Залежить вона від його марки, технічних характеристик, потужності, розмірів тощо. Суми захмарні. Також важливо, аматор ви чи професійний спортсмен. Тому такий подарунок неабияк мотивує набирати швидкість і боротися за перемогу. Відвідувачів змагань також не забули. Усі охочі могли протестувати нову техніку. Різні моделі, на яких ще мало хто катається в нашій області. І кожен бажаючий даного свята може спробувати, звичайно, з нашим інструктором, соблюдає всі правила безпеки, спробувати, як та техніка їде. Наша знімальна група теж не залишилася осторонь. Потест-драйвили і ми. Після запеклої боротьби та пройденого маршруту за кількістю жетонів визначили переможців. Тож, за результатами квесту, перше місце посіла команда у складі Вадима Фотула, Романа Ільницького, Івана Сухана, Едуарда Богдана. Хтось скрасить свою перемогу, хтось підготується краще до наступного етапу. Словом, весело буде всім. Ну, я думаю, весело буде всім нам. Як зазначалося, у нашій області такий квест відбувся уперше. Однак організатори переконують, зроблять ці змагання традиційними і навіть реалізовуватимуть інші формати гонок. І на це варто сподіватися, бо такий вид спорту не тільки екстремальний для самих любителів активного відпочинку, а й неабияк видовищний для відвідувачів квадрозмагань.